Всім привіт-привіт! Включайте ваші камери, щоб вас було добре видно. Включайте камери. Так, бачу тільки Вікторію. А, от Дар'ю бачу. Включайте. У нас сьогодні просто дуже цікава зустріч. І ми дуже хочемо вас всіх побачити. Так, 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 під'єднується, підключається. Включайте камери. Щоб ми вас бачили. Так, ми, до речі, займалися щойно акторським мистецтвом. І в продовження ми будемо, маємо таку цікаву зустріч з відомим актором, актором театру, кіно. Це Гліб Михайличенко. А тому, друзі, не будемо гаяти хвилини, давайте проводити цікаву зустріч. Всі готові? Вмикайте просто камери ваші. Якщо готові, давайте покажемо лайк. Тому що зустріч обіцяє дуже бути цікаво. Я зробила собі чашечку кави, і мені дуже-дуже-дуже, я прям заінтригована нашою зустрічею. Все, пане Гліб, я вам передаю нашу аудиторію. Так, пан Гліб прийняв аудиторію, я зробив собі чай. Я сьогодні буду з вами працювати. Скажу два слова про себе. Знаєте, у вас тут зараз різний вік, можливо, є наймолодший вік. Я не знаю, хто з вас зараз наймолодший. І десь у вашому віці я зрозумів, що я хочу бути актором. І зрозумів 100%. Ви знаєте, був момент, коли я казав собі, що я хочу бути космонавтом, а на наступний день поліцейським, а потім пожежником, а потім я подивився новий фільм і хочу бути цим. Але коли врешті-решт питання стало, хто я зараз і з чим я хочу зв'язувати своє життя, я зрозумів, що це буде акторське життя. І після цього працював тільки по цій стежині. Тому, якщо ви прийшли на це заняття, на цей марафон, то вам цікаве теж трошки акторське життя. Можливо, ви не будете з цим пов'язувати весь свій вільний час, але все ж таки вам цікаве. І тому я прошу зараз кожного з вас сформулювати буквально, ну на хвилинку, давайте навіть на 30 секунд, чого ви хочете від нашої сьогоднішньої зустрічі, чого ви хочете від акторської професії. Сформулюйте, я зараз кожного спитаю. Давайте, даю вам хвилинку формулювати і буду далі казати щось ля-ля-ля, а ви формулюєте. Я вам нагадую, для того, щоб відповісти, потрібно підняти ручку і вімкнути камеру, щоб ми вас добре бачили. Відмінно. Тім підняв ручку, давай, Тім. Я, на жаль, його не бачу. Тіме, ти можеш вімкнути камеру, будь ласка? Так. Ми тебе бачимо. Ти такий чого? Красивий. Ну що ти від нас ховаєш таку красу? Ну Тім, блін. Давай. Я хочу стати актором. І хочу ще для цього робити. А що таке актор, скажи? Хто це? Тільки мікрофон вімкни, бо я тебе не чую. Актор – це така... Це професія. Це... Людина, яка грає якусь роль у фільмі. Ага, тобто хочеш зніматися в кіно. Зрозумів. Гуд. Далі Віка, давай ти. Тільки мікрофон вімкни. Ти його вимкнула. Давай ще раз. Я хочу дізнатися про закулісне життя. Ой-ой, ну добре, розкажу. А що ти хочеш від акторської професії? Ти хочеш бути актрисою чи хочеш жити за кулісами? Хочу бути актрисою. Актрисою, добре, зрозумів. Я вже подумав, що ти хочеш переселитися зі своєї будівлі в за куліси. І жити за кулісами, поставити собі там ліжко, спати, їсти і вмиватися. Добре, зрозумів. А Дар'я, у тебе дуже красиві, певно, шпалери. Чи з'явиться Дар'я, ми Марію послухаємо. Марія, привіт. Давайте, Марія. Я хочу стати, а я мрію взагалі зараз знятися у кіно, а так зараз я мрію стати актрисою, грати в кіно, в фільмах, або там знятися в рекламі. Ага, а що таке бути актрисою? Це як? Бути актрисою – це тоді, коли тобі дають роль, і там є багато емоцій, і ти повинен їх зіграти.
Круто, круто. Давайте всі зараз з вами запам'ятаємо, що ми працюємо з емоціями або не працюємо з емоціями. Просто запам'ятайте собі цей наратив. Емоції. Можете зараз собі записати всі. Якщо хтось нотує, якщо є хтось відповідальний такий, то запишіть собі емоції. Далі будемо з цим працювати. Дар'я, давай. Я хочу бути режисером. Круть, круть. І що таке режисером? Чому ти хочеш їм бути? Режисер – це людина, яка знімає фільми. Я хочу робити щось красиве. Тобто хочеш само, да, ну, як це сказати, ділитися своїми думками, так? Ділитися своїми думками не так, як хочу робити щось красиве, знімати. Це гарно. А чому режисером, чому не оператором? Оператор знімає красиву картинку. Тому що оператор тільки знімає картинку, а режисер може допомагати актерам, яким треба стати, як треба поміняти світло. Ну, це теж робить оператор. Якщо тобі цікава тільки картинка, то ти помиляєшся. Тут тільки оператор. А режисер, окрім цього, у цій картинці намагається знайти думку і донести її глядачеві. Так, режисером, мабуть, більше. Зрозумів, добре. Тоді поговоримо з тобою про думки. Домовилися. А так, прекрасна дівчинка Віталіна. Я хочу стати актрисою. Прекрасно, ти дуже красива, у тебе багато шансів. Навіщо воно тобі потрібно? Чого ти лізеш в те болото? Мені дуже подобається сцена, костюми. А хочеться просто одягатися в круті костюми і виходити, щоб вся публіка тебе бачила і казала: «Господи, яка краса!» Ну, не тільки це. Не тільки це? А що ще? Давай розбиратися. Ну, мені хочеться ще зніматися. Не тільки зніматися. А що треба для того, щоб зніматися? Ну, талант, мабуть. Талант, добре. Запам'ятали, можете собі наступний наратив записати. Талант. У нас вже є емоція, тепер талант. Дякую. Окей, Марія. Марія. Марія треба, певно, була в нас. А, вже була. Вибач, Марія, будь ласка. Ні, чи у нас кілька Марії? Перепрошую. Можливо, кілька. Я другу руку тоді не бачу. Подивіться. Добре, давайте поки далі підемо. Здається, у нас зараз може бути Юля, правильно? Так, добрий день. Добрий день. Я хочу стати або актрисою, або режисером. Я ще не вирішила, куди більше мене тягне, яке русло, але я в цьому році вступаю в театральний. Ну, відчуваю, що там є. Я після 9 класу в Академії імені Павла Чубинського у Києві. На режисера поки, а на вишку, може, потім вже піду на актора. Подивлюсь, де мені більше відчувається, де моє. А що тобі більше подобається, кіно або театр? Ну, отут я ще теж не вирішила. Тобто в театрі там якесь одне відчуття, а в кіно інша атмосфера. Але мені хотілося б спробувати себе і там, і там. 100%. 100%. Зрозумів, добре. Так, у нас ще є... Так, Софія, певно, так? Ну, я взагалі-то не збираюся бути ні режисером, ні актором, і взагалі життя не збираюся свою пов'язувати з акторською. Я тебе вітаю, це дуже круто. Цивільна людина. Так. Так ось, мені просто було цікаво дізнатися про, як би, життя акторське від акторів і, ну, в тому стилі. Ось. Ага, просто зустріч зі мною. Добре, ну це приємно, все. Я звізда. Хорошо, добре. Окей, далі. А ви можете, будь ласка, опускати руку, хто відповів, тому що вас багато. Я інколи можу не запам'ятати. Ось, зараз у нас ще є Анастасія Шаповал без фотографії. І Анна Марія, дуже красиве ім'я, теж без фотографії. І є Настюш. Ліля. Настюш, вимкни, будь ласка, камеру. Так, давайте тоді з Лілії почнемо. Давайте з Лілією. Одразу ж бачу. Лілія, привіт. Так, доброго вечора. Мене чути? Так. Угу.
Взагалі, я хочу стати актрисою. Це в мене ця думка з'явилася ще рік назад. Актрисою хочу стати, тому що в кіно я можу бути будь-якою людиною. Мамою, донькою, лікарем, поліцейським і так далі. Тому я хочу пробувати себе в різних ролях. Тобто перевтілюватися? Так. А тобі не подобається твоє відображення у житті? Хочеться бути іншою? Так. Я знаю, це знайоме відчуття. Я тебе розумію. Добре, будемо працювати. Так, Маргарита. Маргарита, щира україночка, давай. Я не хочу ставати актрисою. Мені я просто тебе вітаю. Цікаво. Мені просто це цікаво як хобі. Хобі, прекрасне хобі. Будемо працювати, зрозумів, хобі. А що цікаво для хобі? Що саме цікаво? Просто цікаво, як воно там, життя. А, воно, просто дізнатися, як воно бути актором. Погано. Ну добре, я буду конкретніше розповідати. Зрозумів, зрозумів. Так. Анна Марія, правильно? Давай. Я хочу бути художником, а я сюди зайшла просто, щоб подивитися, що тут будуть робити. Тому що я і художником можу бути, і актором. Зараз, Анна Марія, особисто для тебе, одну секунду. Во, я актора, я намалював. Якась фігня, ну красиво. А, де ти в художній фільмі? Я не художник, у мене там курка лапою, але душа. Художники, як головне, щоб малювати душою, а так? Зрозумів. Добре, дякую. Так, Люда. Взагалі... Ми тебе чуємо, чуємо. Взагалі, мене звати Варвара, ну це мій комп'ютер. Мене звати Варвара. Я ще не вирішила, ким я хочу стати, але мені дуже інтересно, як поводяться актори і як це буде актором. Ага, зрозумів. Добре, добре, добре. А, так, ну і є у нас ще Анастасія, правильно? Настюш, привіт, ми тебе чуємо. Привіт. Я більш хочу бути актрисою. Мені це так подобається, коли я дивлюсь фільм, і там якась актриса грає роль поліцейської, або детектива, або взагалі преступник. Це дуже цікаво, і я хочу, щоб мої фільми дивилися багато людей. Ага, популярності хочеш і багато грошей. І щоб казали, вона найкраща у цьому світі. Ну, це хороше бажання, я тебе розумію. Добре, є ще у нас одна Анастасія. Настенька, привіт, ми тебе чуємо. Я ще не вирішила, ким я хочу стати, але це важливо, тому що це часто зустрічається в житті. Я зараз я займаюся спортивними бальними танцями, і там теж дуже важливі емоції. Угу. Зрозумів, добре. Окей, ну що, всі сказали? Всі були? Хотів, так. Так. Добре. Ну дивіться, що я зрозумів? Я попросив записати вас емоції, попросив записати вас що ще, що було друге? І всі сказали, у всіх мікрофон вимкнений, це круто. Давайте, хтось один з ручкою. Юра. Мене треба сказати про себе, правильно? Давай, спочатку про себе. Мене звати Юра, мені 10 років. Ну, я іменно як актором не хочу бути, просто як хобі. Ну, така ситуація вже була сьогодні, виходить. Ну, і в принципі все. А така ситуація – це яка ситуація? Ну, одна дівчинка вже така казала. Що, як хобі? Так, я про це. Зрозумів. Жінки вони такі.
Добре. Так, ну і ще у нас є Кюрі, Анфіса Кюрі. Кажи. Добрий день. Добрий день. Я Анфіса. Мені 9,5 років. Я хочу бути хірургом, але все одно вирішила подивитися, що тут на заняття. Прекрасно, прекрасно. Ну, ми пропаруємо людську душу. Ось. Юлія, ти не сумуй, будь ласка, все добре. Я ж бачу вас всі вікошка. Якщо хтось почне сумувати, я починаю казати. Добре, дивіться, ми підняли з вами питання емоцій, підняли питання, що ви хочете грати, бути популярними, підняли питання талант. Угу. Ну, скажімо такі, три ваших, як це сказати, три ваших запити. Запит, як це бути талановитим, чи можна це надбати, чи потрібно з цим народитися, як правильно виражати ті чи інші емоції і передавати їх глядачеві, і як досягти успіху у цій шаленій і важкій професії. Ну що ж, давайте з вами почнемо з того, що з простого. Ну, зараз кожен з вас щось сказав. Когось було більш цікаво слухати, когось менш цікаво слухати. Була така штука, покивайте головою. Була. Прекрасно. Давайте теж через підняття руки відповідіть мені на питання, чому когось цікавіше слухати, а когось менш цікавіше. І спробуємо разом знайти відповідь. Давай, Анастасія. Я вважаю тому, що якщо розповідати в'яло і без емоцій, то тоді це не так сприймається, як емоційно. Дивись, дуже цікаво вважаєш, але якщо я буду розповідати так, ти ж теж не будеш мене слухати по тій причині, що я просто буду для тебе дурак. І все, це теж не викликає ніякої поваги і теж не викликає жодного інтересу. Ну, тобто, можливо, спочатку перші там 10 хвилин ти будеш дивитися на мене, тому що я тебе тупо запресунгую, але через 10 хвилин ти від мене втомишся. А наша задача – працювати з людиною годину-дві, і щоб людина не втомилась. Тому, вибач, це не працює. Варвара. Тому що деякі люди, вони дуже повільно говорять, і за цього вже неінтересно дивитися на неї. Ти так думаєш? Ну, насправді, що якщо я буду дуже повільно розмовляти, то ти не зможеш мене дивитися 2 години. А? Ні, так воно не працює. Швидкість чи повільність мови – це результат чогось. Давайте знайдемо чого. Давай, Юлія. Чомусь Юліана хочу тебе назвати. На мою думку, ще важливо на це впливає це міміка і, можливо, подача голосу, подача себе. Ну, це вже схоже на правду, але все ж таки, мені здається, що це все, що ти кажеш, це теж результат чогось. Тобто міміка, вона ж виникає через щось, я ж не просто сиджу і кривляюся. Ні, це теж результативна штука. Ну, але ближче, дякую. Так, ну давай, Анфіса. Я думаю, в усіх різні характери і різні думки. Я зрозумів, ти як Швейцарія, ти зберігаєш нейтралітет, щоб нікого не образити. Це дуже правильно. Але нам треба розбиратися, як це працює внутрішньо. Зрозумів? Юра, давай. Жги! Юра, жги! Я вважаю, що швидкість мови, як вже казав, вона в якійсь мірі теж впливає. Треба казати середнім темпом, щоб тебе було цікаво слухати. Але вона впливає не дуже. Ну, можна слухати повільно або швидко людину скільки завгодно часу, якщо вона заінтригує спочатку. Спочатку дасть якийсь опис своєму тексту, наприклад, текст. Наприклад, якась реклама. Ну, годину. Ну, це приклад. Так до всього працюю. Треба спочатку якось розповісти, що буде, але щоб це не дуже щоб це було не дуже... Спойлерувати, спойлерувати, так. Спойлерувало, так.
тому що так, ну, ви вже все знаєте, навіщо вам далі слухати якісь дві години, якщо ви все за 5 хвилин вже почули. Треба, щоб воно дуже інтригу давало. Ну, швидкість, так, якісь міри завершення, це, ну, дуже важливий фактор. Ну, і в принципі, ще важливо акценти, ну, акценти там на якісь слова. Якщо ти будеш казати про, ну, акцент на те місце ставити, то все буде, всі будуть на те, на те місце обращати увагу, ну, і самі слова, ну, сама фраза буде не так прийматися. Ну, і це трішки не те, тому що вона може, ну, бути скучнішою. Зрозумів. Тобто у тебе була інтрига, акценти і швидкість мови середня. Ось три думки ти доніс. Добре, я, в принципі, з кожною погоджуюся, але вважаю, що головного ти все ж таки не сказав. Ми знайдемо зараз разом що. Всіх спитаю, не хвилюйтеся, кожен скаже, не хитайте ви руками, мене вкачає. Єва, давай. Добрий день, з вами ще не віталася. Напевно, харизма. Харизма. А що це таке? Ну, це коли ти подаєш себе, розповідаєш щось, що буде цікаво і тобі, і твоїм слухачам. Тобто, і не повинно бути таких впадів, як у мене, наприклад, зараз. Отаких. Ось таке не повинно бути. Ну, дивись, ти правильно сказала, що харизма, а що таке харизма, не пояснила. Тому що, ну, якщо я тобі як режисер скажу, подай себе, вразь глядача, то ти нічого не зрозумієш. Тобто нам треба щось таке, що можна, з чим можна працювати. Розумієш? Треба щось конкретне. Харизма – це правильно. Просто зараз будемо розбиратися, що таке харизма. Марія. Марія Мірабелла. А я думаю, треба говорити чітко, виразно, говорити розумно, щоб інші люди теж розуміли. Треба говорити так, щоб іншим людям теж це було цікаво. Не просто так, щоб тобі цікаво було, а іншим. Так і цікавенькою треба говорити. 100%. Да. Треба не дуже швидко і не дуже повільно розказувати. Треба слова паразити наговорити. Так. Це дуже сильно відволікає. Так. Говорити так впевнено. Якщо ти будеш впевнено говорити, то тебе буде більш цікавіше слухати, ніж тоді, коли ти не впевнено говориш. Добре, зрозумів. Це дуже правильно. Але все ж таки це не перша причина. Хоча правильна штука. Дуже. Давай, Анна Марія. Затрусила ти мене своєю рукою. Кажи. Якщо ти будеш говорити ось так, то дуже класно. Саме це буде не дуже інтересно. А якщо ти будеш розмовляти, якщо ти будеш губами себе вити, але не треба слизько, щоб ось так. Треба, щоб не так. І ще треба, щоб ти не тихо був. Якщо б ти був і не треба, щоб ти занадто голосно говорив. Так, я вважаю, що це неправильно. Ось. Але в актерстві іноді голос і потрібен. Але ніколи не треба тихіше. Зрозумів, почув. Теж цікава думка, але теж не перша причина. Давайте далі. Мирослава. Мирослава Кошеня. Я просто тільки признаюся, що це був робітник. Доброго дня. Я не зрозумів, що робити треба. А ти не знаєш, що робити? Так що ж ти руку тягнеш? Ну тоді послухай ще. Дар'я. Давай, Дар'я. Дар'я, ми тебе чуємо. Ідея. Тому що якщо ти будеш говорити якусь нецікаву фігню, дві години тебе буде нецікаво слухати, але якщо ти будеш говорити щось цікаво,
виразно, якось говорила це не швидко, не повільно, без провалів, але будеш говорити цікаво, це буде цікаво слухати. Але якщо ти будеш говорити так само, але не цікаво, то буде не цікаво. Логічно. Слухай, ну стосовно ідеї, це дуже круто, я з тобою погоджуюсь, але, на жаль, у сьогоднішньому світі це так не працює. На жаль, світ вже звик вживати таку фігню і вживати її стабільно в музиці, в мистецтві, в кіно, в чому завгодно, і тому вже люди на велику ідею не йдуть. Але, як режисер, ти дуже права. Ось, мені це дуже імпонує твоя думка. Так, ви, хто відповів, будь ласка, відпускайте руки, тому що я ж важиш багато. От, Іра. Добрий день. Я хочу сказати, що, на мою думку, цікавіше слухати ту людину, яка може розмовляти без помилок, граматично, може на розмови, знати багато мов, бо це в наш час дуже важливо, бо в нашому місті може бути та людина, яка розмовляє на іншій мові. 100% знати мови – це правильно і важливо. Так, розумію. Анастасія. Я думаю, що головне для актора – це добре артикулірувати. Угу. Я зрозумів. Ну, дивіться, ви всі, в принципі, праві, але ніхто з вас не сказав першопричини. По цій причині, що актор може вийти на сцену і не сказати жодного слова за 2 години. І бути цікавим. Чи нещодавно я дивився кіно, в якому грали глухонімі актори, які не сказали жодного слова. І це було дуже цікаво. Тобто актор в першу чергу не пов'язаний з мовою. Тобто він пов'язаний з мовою, але не в першу чергу. Зрозуміло, так? Смішно. Юрій дуже смішно. Кажи, Дар'я. Може, про дію? Цікаво, але дія, це ж на кого вона направлена, дія? На глядача, ти хто буде дивитись, ви сказали, що... І що ти хочеш від глядача, коли ти на нього дієш? Щоб він зрозумів щось, але треба робити так, щоб все було зрозуміло, тому що якщо ти будеш діяти і нічого не буде зрозуміло... Для того, щоб він зрозумів, дивись, він може відкрити Вікіпедію і зрозуміти, але навіщось він йде в театр? Чи дивиться кіно не тільки ж для того, щоб просто зрозуміти. Щоб побачити гарну картинку та почути атмосферу. Атмосферу? А що робить з ним атмосфера? Він погружається у театральну, у виставу. І як? І що з ним відбувається у цей момент? І він чує, він вважає себе як героєм цієї вистави, цього фільму, тому атмосфера дуже важлива. Ну, майже, ти так ходиш навколо і все не можеш підійти. Так. А що означає, що він відчуває себе героєм? Ну, давай, Мирослава, кажи. Я думаю, що сказати, в якому театрі не розмовляють. Ні, у мене інше зараз питання. У мене питання, що найважливіше для актора? Чому когось цікаво дивитися на когось, а на когось не цікаво? Анна Марія, відповідай. Зараз камеру пробуєш. Треба ходити у вебінг. Треба у вебінг ходити. Якщо ти будеш у вебінг, то... Анечка, пробач, будь ласка, але тебе дуже погано чутно, якісь певні проблеми з інтернетом. Давайте хтось наступний спробує. Давайте, Єва. Це є харизма. Ну, як я казала, харизма. Так. І що то таке? Що і таке харизма? Ой, я чесно не знаю, як сказати, але ну, від тебе повинна йти якась енергія, яка буде відчуватись твоїм залу і твоїм глядачам. Супер. Тобто... А якщо ти зайдеш одна в кімнату, закриєшся, і там навіть не буде камери, і від тебе буде йти дуже багато енергії, ти будеш харизматичним? Та ну так, напевно. Ні, ти будеш божевільним.
якщо будеш одна в кімнаті. Тобто харизма обов'язково вимагає глядача. Ну, завжди, правильно? Хоча б камера. Тобто, якщо немає глядача, то немає харизми. Добре. І що тоді харизма робить з глядачем? Оце набагато важке питання. Добре, думай, Марія. Я думаю, це, знаєте, таке буває з кіно, раніше було таке німе кіно, таке чорно-біле, і там не говорили. Я один раз його дивилася, і воно сподобалося, бо там люди більш емоціями виражалися. Так, а чому тобі сподобалося? Що вони з тобою робили, як з глядачем? Ну, не знаю. Мені більш сподобалося, це тоді, коли вони оце... це такі емоції у них були. Ну так, але я питаю, ти зараз на них переводиш увагу? Я питаю, що тобі, що в тобі в цей час відбувалося? У тебе ж всередині щось відбувалося? Давай Юля допоможе, зараз щось скаже. Юля, кажи. Ну, так. Чутно мене, так, бо? Чутно. Я вважаю, що харизма, вона дає від актора відчути глядачеві ту енергію, яку він подає собою, можна так сказати. Ось. І якщо саме ми говоримо про образ, про роль, там, наприклад, у театрі, то актор повинен вірити в запропоновані обставини. Mm-hmm. Ну, це дуже правильні речі. Добре, відчути енергію. Оце вже ближче. Тобто глядач повинен відчувати якусь, якусь енергію від актора. Добре. Мені здається, ще не тільки енергію. Так, Настя, що ти хочеш сказати? Я вважаю, що важлива дія актора, і важливо, щоб актор передавав свій настрій глядачам, і він не був завжди однаковим, і часом була інтрига. А що відбувається з глядачами, коли він передає їм свій настрій? Це їх зацікавлює, і вони хочуть далі... А зацікавлює їх що саме? Що з ними всередині відбувається? У них же щось перевертається. А що таке перевертається? Як це сформулювати? Варвара, кажи. Треба, щоб були якісь яскраві емоції у актора, щоб глядач теж відчув ці ж емоції, що іспитує актор. Давайте похлопаємо Варварі, вона все одно не почує, тому що у вас вимкнені мікрофони, але Варвара знайшла відповідь. Тобто хороший актор – це актор, можете собі занотувати, якому співчувають. Співчувають – це не означає, що це погано. Співчувати можна і чомусь хорошому. Наприклад, я приходжу, кажу, я виграв мільйон, і ви починаєте зі мною радуватися, тобто співчувати мені, так? Співчувати, разом відчувати щось. Тобто хороший актор, він зобов'язаний доносити інформацію, доносити емоцію, хоча я дуже не люблю це слово в акторській професії, і доносити енергію до глядача так, щоб весь глядацький зал відчував внутрішньо те ж саме. І у цей момент, як казала Настя, йому подобається. Чому йому подобається? Тому що він відчуває якісь емоції, і щось у нього всередині перевертається. А давайте подумаємо. Чому ми конкретно співчуваємо? Давай, Єва, ти перша. Напевно, тому що ми відчуваємо, якби ми були на його місці, як би було мені. Ну, наприклад, я ставлю будь-яку людину або себе на місце цієї людини і гадаю, це ж правда так, це неприємно, це взагалі, так образливо, це взагалі. Тобто ситуації? Так, ситуації. А якщо поглибитися в ситуацію, якщо ще далі піти, ось ми занурюємо в ситуацію, що в самій ситуації відбувається? В самій ситуації... як я сказала, вже ми ставимо просто себе на місці цієї людини і розуміємо, що це неприємно. Добре, дуже правильно, зараз докопаємося. Ви всі молодці, насправді. Давай, Настя, скажи ще твоє слово, і потім я скажу. Давай.
Я забула, що хотіла сказати. Це відмінний результат без переплат. Добре, дивіться. Така ситуація, наприклад. Я прокинувся вночі, о 3-й годині ночі, і відчув, що я хочу пити. Чи в туалет. Встав і пішов в туалет по темному коридору. І тут хтось забув посередині кімнати стілець, а тут темно. І я краєчком мізинчика б'юся об стілець, і роблю так, ай! Я думаю, якщо це зняти, чи якщо був би глядач, то весь глядацький зал в цей момент, ну якщо я це чесно зроблю, він теж відчує цю біль у мізинчику. Я думаю, ви ж годні. 100%. Тобто йому буде також. Він буде мені співчувати. Але чому конкретно він співчуває? Ви мені зараз скажете хором емоції. А я вам скажу ні. Тому що якщо відкриється завіс, я вийду перед глядачем, ось так от. Отак от навіть. І зроблю так. Ай! Ай! То ви мені не співчуваєте. По якій причині? Навіть якщо я чесно зіграю емоцію. Вийду так. Ай! Ай! Теж не співчуваєте. Тобто це не працює. Якому моменту ми співчуваємо? Давай, хто там перша? Марія тягне руку дуже сильно. Кажи. Співчуваємо, тому що це воно відбувається, воно насправді людині больно, а коли вона так, коли їй не больно, то це видно по людині, і це якось не співчувається їй. Ну дивись, ну можна ж це і зіграти, але зіграти так достовірно, що ти теж відчуєш біль. І ви ні. Угу. Ну давай, Варвара. Якщо актор не буде робити якісь дії і буде кричати «Ай!», то ми не зможемо зрозуміти, чого він айкає. А якщо, наприклад, він ударився мізинчиком... Так, і відчув, то я зрозумів. Зараз ти трошки підвисла, але все зрозумів. Юра, скажи ще свою думку і підемо далі. Не встигаєш. Тому людина співчуває, тому що ну, вона бачить це все, всю, ну, як це проходило. Може, вона вже, ну, представляє собі, може, ви сказали, ну, наприклад, доктор сказав потім, що я тільки що, ну, вдарився мізинчиком, ну, і тому я і айкав. Ну, і ви там, навіть якщо це реально було, ніхто не бачив. Все одно співчувати, можна, кажу, будь ласка. І можна. Тому що вони це не бачили. А коли вони це бачать, вони, ну, в голові в них така картинка є, ну, а мізк їх бачить ногу і бачить стілець, і бачить, що комусь больно. І він на секунду може навіть подумати, що це йому. Ну, і коли людина бачить дію, вона так устроєна, що вона буде йому співчувати і точно цій людині повірить. Тому що вона повірить своїм глазам, як це кажуть. 100% кажеш. Я б записався до тебе на марафон. Та шкода, що ти поки його не проводиш. Добре, дивіться, я б сказав би так. Я бачу ваші руки, я вірю, що ви знаєте, і це правильна відповідь. Я б сказав би так, що ми співчуваємо процесу. Нотуйте собі якісь речі, щоб не впускати. Саме процес. Чому? Тому що емоція. От хтось сказав, я хочу гарно грати емоції. Це всього лише результат якогось процесу. Якщо я вийду і просто зіграю емоцію, ай, а глядач не бачив всього процесу, то він не буде співчувати. І мене буде не цікаво слухати чи дивитися на мене. Правильно? Тобто я буду нецікавим, якщо в мене немає процесу. І моє завдання, як актора, налаштовувати правильні процеси і передавати їх глядачеві. Ви помічали, наприклад, ну, я думаю, ви вже бачили це кіно, коли в кіно є момент поцілунку двох головних персонажів. Так? І от сам поцілунок, він не цікавий. Цікаве оце, от за секунду до, коли вони... І ти сидиш і думаєш, ну давай, ну поцілуй вже, а вони там, і от за секунду. Тобто найцікавіше – це не результат, це процес.
Це як це відбувається? Що у людини відбувається всередині? Як людина змінюється просто тут і зараз? Тому в акторській професії, насамперед, вже сотий раз вам повторю по слову процес, ми будемо займатися не емоцією, навіть не голосом. Так, голосом будемо займатися, але не так багато. І не тим, як виходити, як ви робите паузи, як ви інтонуєте ті чи інші речі. Ми будемо займатися внутрішніми процесами. Тобто, що у вас відбувається всередині. І як це впливає на вас, а потім впливає на глядача. Загрузив вас повністю, але сподіваюся, що ви мене трошки зрозуміли. The best. Ось. Я думаю, що процес здатні використовувати кожен з вас, тому що у кожного з вас всередині постійно проходять якісь процеси. От зараз у кожного з вас стучить серце. Стучить? Послухайте. Стучить. Це процес. Сльона ковтається. Це процес. Ви мене чуєте і думаєте, що вже втомилися і сумно мене ж слухати. Це процес. Вам цікаво. Це процес. Ви думаєте, як би цікавіше сформулювати думку, щоб вразити всіх, і всі сказали, Господи, які ви розумні. Це теж процес. Всі ваші бажання, всі ваші думки, всі ваші дії, все, куди ви дивитесь, і все, що ви сприймаєте, це процес. Тому займайтеся, будь ласка, в акторській професії не тільки тим, які ви паузи робите, і яка у вас інтонація, і швидкість мови, а які у вас внутрішні процеси. Давайте з вами, певно, вчинимо так. Я так розумію, що в нас не так багато залишилося часу, у вас, певно, багато запитань. Я ж не помилився. Прекрасно. Ну, давайте з вами пройдемося по запитаннях. Якщо вам зручно, ви можете запитувати через підняту руку або в чаті. Ми будемо всі ваші питання передавати, як вам буде зручно. Давайте. Де руки? Ви що, стомилися? Загрузив, загрузив. Давай, Настя. Настя, ми тебе чуємо. Так, я хотіла запитати, акторами правда, що їми керують режисери? Ну, дивись, а правда, що тобою керує природа? Ну, якщо ти зараз вийдеш і пригнеш з вікна, то ти розіб'єшся. Тобто виходить, що природа тебе поставила в якісь рамки, в рамки гравітації, в яких ти існуєш, і ти в них вільна. Ти можеш сьогодні піти на Поділ і випити кави, а завтра поїхати до Львова чи так далі. Тобто ти вільна, але ти в рамках природи. З актором відбувається те ж саме. Режисер йому вибудовує ці рамки, в яких він існує. Що це йому можна, а це йому не можна. Але в цих рамках актор абсолютно вільна людина. Так, наступне питання від Варічки. Ми тебе слухаємо. Ви актор? Я актор. А ви знімаєтесь у фільмах? І таке було. А в яких ви в фільмах знімалися? Багатьох. Вже більше 40. Всіх перераховувати не буду. Ну, можливо, ти бачила «Кріпосну» чи «Сидоренко, Сидоренко». Ну, це те, що ти могла теоретично бачити. Якщо ні, то ні. А ви можете, до речі, запитувати питання там закулісного життя, вам було цікаво щось інше. Тобто я дуже радий, що я зміг вам донести історію про процес без питань, що всі зрозуміли. Це просто бінго. Ну, тепер можемо просто поспілкуватися по-людськи. Давай, Юліана. Юля. Я хотіла запитати таке запитання. Ось які, можливо, треба робити перші кроки у акторській сфері, щоб тебе, так сказати, замітили, помітили? Помітили в кіно чи в театрі? Ну, в принципі, в кіно, напевно, так. Ну, потрібно ходити по кастингах. І дуже хороше до них готуватися. Просто дуже. Максимально якісно, як ти можеш.
А далі просто їх шукати, спілкуватися з людьми, приходиш на кастинг, спілкуєшся, кажеш, що я хочу зніматися далі, тобі радять куди ще відправити своє резюме, зробити якісні фотографії, які ти можеш відправляти, якісні шоу-ріл зі своїх відеоробіт, постійно практикуватися, тримати себе в формі. Тобто це насправді така велика робота. Але якщо це просто звести до одного речення, то ходити по кастингах максимально багато, як тільки можеш. Так, добре, Марія. Я. Ти. У мене таке питання, мені дуже цікаво, чи у вас виникало питання, чи ви хотіли колись покинути цю професію і піти на іншу, змінити взагалі професію? Я хотів покинути професію, але не хотів піти на іншу. По тій причині, що я себе більше ніким не бачив. Ось, тому були моменти, коли я сумнівався в тому, чи здатен я бути актором. Такі моменти були, але я розумів, що йти нема куди, у мене немає шляху відступу, тому прийшлося йти до кінця. І ось я зараз сиджу перед вами. Єва. Так, ну я тут взагалі собі трошки понаписувала. Складно знайти проєкт, щоб зніматися у серіалах. Наприклад, мені б зараз було б дуже цікаво, ну, яким серіалі зняти. Можливо, не у такому дуже масштабному, але ну, хоча б спробувати. Ну, дивись, те ж саме. Ти ж спитаєш, де знайти ці проекти, де знайти серіали? Так, і взагалі шукаєш ти чи іноді шукають тебе? Ну, в найкращому випадку, звичайно, шукають тебе, але тебе починають шукати, коли у тебе є хоч мінімальне ім'я. Тому спочатку просто познайомся з акторами особисто, попроси у них список кастинг-директорів, дочекайся, поки закінчиться війна, тому що поки що нічого не знімається взагалі. Ось. І потім буде запускатися нові проекти, напиши всім кастинг-директорам, там, доброго дня, я хочу зніматися, ось моє портфоліо, ось моя відеовізитка, ось мій шоу-рілл. Якщо ти знаєш, що це таке. Називається акторський кейс. Якщо не знаєш, приходь до нас в Ukrainian Film School, розкажемо і зробимо тобі цю штуку. Ось, ну і все, розсилаєш. Далі тебе запрошують на кастинги і намагаєшся пройти максимально якісно кастинг. Десь із 10 кастингів, дай Бог, на 1-2 роботи ти потрапиш. Дякую. Лілія. Чи приносить вам задоволення ваша професія? Дуже. Неймовірно. Я щаслива людина. Я певно, не працював жодного дня в житті. У мене не буває роботи. Тому це, ну, це така професія призначення. Ось. Добре. Дар'я. Ось так. У мене, якщо чесно, два питання. Давай, два. Перше, це, наприклад, якщо ти пишеш книгу, і потім, якщо її замітять, то тебе якби будуть там приглашати, або якщо ти, наприклад, хочеш бути режисером своєї книги, у тебе це виходить чи не дуже? Ну, я думаю, що без режисерської освіти бути режисером книги, якщо ти чисто письменник, то це майже неможливо, тому що є багато технічних параметрів, дуже багато, які неможливо втілити без навичок. Ну, або ти просто геній режисури. Ось, якщо ти не вважаєш себе генієм режисури, то на це треба вчитися. Це така ж страшна професія, як, наприклад, сантехнік. Ти ж не підеш зараз труби крутити у себе. Ні, не підеш, тому що не вмієш. Ось, і я не піду, тому що не вмію. Тому на це треба вчитися. Так, і добре. Друге ще питання, давай. Чи вже інше? Добре. Можна, давай. У мене ось питання, а тут ми будемо розмовляти тільки про акторську професію, чи про режисерську теж буде? Ну, я думаю, буде. У вас повинна бути зустріч з режисером. І я вам щось можу сказати, бо у мене батько режисер, і у мене був трошки режисерський, і мій власний досвід. Дякую. Так, ну, Варвара, каже. І мені інтересно, скільки часу займає знімання фільму? Скільки часу за весь фільм? Ну, скільки треба часу, щоб... Скільки ти часу витрачаєш на зйомки?
Ну, дивись, один робочий день у тебе триває 12 годин. Ну, звичайно, з перервами, може бути, з цих 12 годин ти можеш працювати всього годину, але знімальний повноцінний день триває 12 годин. Зазвичай за 12 годин знімають від 5 до 10 хвилин ефірного часу. Ну, а далі рахуй, якщо у тебе серія 40 хвилин, і ми знімаємо в день по 5, то треба, виходить, у нас скільки? 8 днів, правильно? 8 днів. Оце на одну серію. Якщо у тебе 2 години фільму, так, то ну рахуй, по 5 хвилин в день. Багато. Багато. І складно. Ну давай, Маргарита, кажи. А скільки часу пройшло? Як ви довго вчилися, щоб навчалися, щоб бути актором? Досі навчаюся. Щоб навчитися в кінотеатрі зніматися. В кінотеатрі? Я в кінотеатрі ще жодного разу не знімався. У мене інші були знімальні майданчики. Але для того, щоб працювати в кіно, я почав зніматися на третьому курсі дуже багато. Я вже з першого курсу почав зніматися, тобто за один рік навчання я вже отримав перші кінороботи. Але серйозно почав зніматися на третій рік навчання. А навчаюся досі. Ну, в плані, я закінчив університет вже давно, я працюю в театрі, але я особисто навчаюся досі. Мені здається, акторська професія – це на все життя. А в якому ви... Да, кажи. В якому ви театрі знімаєтеся? Знімаюся, працюю в театрі на Липках. В Тюгу. В театрі для дітей, до речі. Дякую. Нема за що. Так, Тім, кажи. Я взагалі, мені завжди було цікаво дізнатися, бо я завжди дивився різні фільми там, і я завжди думав, а як вони усі ці знімаються. Я коли дивився такі сцени битв, то я думав, понарошку все це і по-справжньому. Понарошку, звичайно. Приїжджають спеціально обучені люди, які знають, як це робити. І вони вистраюють, як треба бити, так, щоб не задіти людину насправді. І працюють, тренуються, репетирують годин 5, а потім знімають сцену на 30 секунд. Ну, якось так. Ось. Я багато в кіно бився і по-різному. Тому ще живий. Навіть помирав кілька разів, а ще живий. Так, ну давай, Аня, кажи. Скажіть, будь ласка, де ви навчались і куди краще вступити? Дивлячись від того, що тобі потрібно. Тобто зараз взагалі для українців відкритий весь світ, тому про це можна думати. Ось, якщо ми будемо казати про Україну, ну тільки на території України, то я навчався в найкращому театральному вузі Карпенка-Каро. Я вважаю, що він найкращий. Але якщо ми будемо з тобою казати про кіно, то, наприклад, Карпенка-Карого нічого про кіно не навчають. Ну, по тій причині, що це дуже старовинний вуз, там такі старі викладачі і так далі. І вони мені дуже багато дали, але все, що стосовно кіно і все, чому мені потрібно було навчитися на знімальному майданчику, я вчився сам самостійно. Тому, наприклад, коли я потрапив до Ukrainian Film School, де я зараз викладаю, то я зрозумів, що там саме навчають кіно і роблять це круто. Але там, наприклад, не навчають майже театру. Тобто тут в залежності від того, що тобі потрібно. В першу чергу просто спитай себе, що мені треба, що і чого я хочу. І все. Так, Єва, кажи. Так, у мене які труднощі на знімальному майданчику? Ну, може бути для новачків, і з якими сталкивались? Страх. Страх відповідальності. Ти потрапляєш на знімальний майданчик, як казала Фаїна Раневська, це плювок в вічність. Тобто, ну, все, ти плюєш в вічність, і це назавжди. Тебе зняли, і от все, і це потім піде. І, звичайно, у тебе виникає страх. Тобі страшно, що, ну, що воно вийде. І через страх у тебе зникають правильні процеси, у тебе зникає уява, у тебе зникає твоя харизма. Тобто ти себе обкрадаєш через це. Це, певно, найголовніша проблема для всіх новачків в кіно. Коли ти побориш свій страх, коли ти зрозумієш, що думка, яку ти хочеш донести глядачеві, вона набагато цінніша, ніж всі твої комплекси, ти переможеш.
Юля. А я хотіла запитати, ну, якщо можна, ви можете розповісти більше про вашу школу, там, де ви викладаєте, і як, наприклад, там треба чекати, коли саме набирають на курс, або можна записуватися кожного дня? Тобто, так. Ну, коли можна записуватися, це більше не до мене, а до адміністрації. Там є телефон, ти можеш телефонувати і спитати. Наскільки я розумію, то зараз очних занять, ну, офлайн майже немає, тому що така ситуація. Але зараз кіношкола пішла на поступки і займається онлайн. І набирає навіть новий курс онлайн для того, щоб можна було повноцінно працювати. Ось. Ну, і це начебто все, що я знаю. Ну, тобто, повноцінна праця онлайн зараз і теж з результатами, з кейсами, з роботою. Ну, коротше, я думаю, що якщо ти зателефонуєш, тобі розкажуть, тут все дуже докладно і дуже цікаво. Ось, Марія. Я хочу вас ще дещо спитати. А яку ви мрієте роль зіграти в кіно чи театрі? Гамлета хочу зіграти. Знаєш, хто це? Запиши собі, колись прочитаєш. Варвара, кажи. У мене є три питання. Перше, давай. Зі скільки років можна займатися у акторській школі? В Ukrainian Film School, здається, займаються з 6-5, якщо я не помиляюсь. Якщо ти кажеш про професійне навчання театру, то з 17 чи з 18. Ну, якщо ти вступаєш в професійний вуз, ну це зрозуміло, тобі треба закінчити школу, потім ти будеш вступати в вуз. Якщо ми кажемо про кіностудію, то, здається, є навіть наймолодші групи. Тому що я працюю особисто з середніми групами. Ну, середні – це тінейджери, так? Таке нове круте слово. Ось. А є прямо, ну як це сказати, наймолодші кіці. Бо діти це якось образливо звучить. Друге питання. А скільки заробляють актори за один фільм? Дуже багато. І третє. А ви зараз в якому місті? В Києві. В місті? В Києві. А, хорошо. І був завжди в Києві. Все. Я тільки тут. Це моя батьківщина. Я нікуди звідси не поїду. Дар'я, кажи. Так, у мене ще одне питання. Ось. А скільки заробляють режисери? Дуже багато. Теж багато. Дивіться, якщо ми з вами розмовляємо про театр, то це дуже маленькі гроші для всіх. Тобто за ці гроші неможливо існувати взагалі. Якщо ми з вами розмовляємо про кіно, то там гроші набагато більші, але і конкуренція більше, і немає ставок. Тобто ти не працюєш стабільно. Сьогодні у тебе є робота, завтра проєкт закінчився, і ти можеш півроку сидіти без роботи. І ще одне питання. Давай. Ось ще одне питання у мене. Як зробити так, щоб тебе замітили, якщо ти режисер? Знімати своє кіно, дуже багато знімати. Ти знаєш, щоб тебе помітили, тобі треба бути крутою. Для того, щоб тобі бути крутою, тобі треба дуже багато робити. Ну, просто знімати. Брати телефони кожного дня 3-4-5 годин щось знімати. Вигадувати сценарії, знімати. І через 458 сценаріїв я тобі гарантую, що тебе помітять. Але не менше. І я зараз не жартую, так воно і є. Треба зробити просто тонну роботи для того, щоб стати достойним цієї професії. Тому що спочатку нам здається, що ми такі круті, і ми просто війдемо і розірвемо цей кіносвіт. Але це не так. Треба багатому вчитися. І тільки коли ти цьому навчишся, ти вже можеш принести щось своє особисте. Ну, це моя особиста думка. Можливо, я не правий. Юлія. Дивіться, ви сказали, що актор в кіно – це не зовсім стабільна професія. А ви заробляєте десь, окрім там кіно, театру і так далі? Тобто, крім акторської сфери, потрібно ще мати якусь на запас професію, щоб було на що жити? Ну, у мене багато друзів і знайомих, які не мають, і вони стабільно заробляють в театрі і в кіно. Ну, тобто, коли немає кіно, вони стабільно працюють в театрі. Театр – це вже стабільний. Ось, цього небагато, але ну, це все ж таки хоч щось. А ось, а коли є кіно, то круто, вони шикують.
їжджу десь по закордону і так далі. Ось, ну, я ще от трошки викладаю. Я не можу сказати, що це допомагає мені прямо жити, але просто мені це подобається. Я ділюся з людьми своєю енергією і думками. Дякую. Ну що, на цій прекрасній ноті я вам буду казати дякую. Дякую за сьогоднішню зустріч. Я сподіваюся, що ви дізналися щось нове, хоча і взагалі, з загальними словами. Але я був радий всіх вас бачити і дуже сильно сподіваюся, що ми з вами побачимося ще у стінах школи. Приходьте. За такою зустрічю, я думаю, що ми обов'язково будемо приходити. Дуже вам дякуємо. Дуже дякуємо, що ви до нас завітали усі. І, Гліб, дуже вам дякуємо за таку цікаву інформацію. Діти, гарного вечора. І ми з вами не прощаємось. Всі, бувайте. Побачення. Дякую за урок. До побачення. До побачення. До побачення. До побачення.